нас сьогодні вже мають мурувати. Хлопці роблять дах. І ще я виходжу до вас в сторіс, вітаюся, привіт, мої дорогесенькі хлопці і дівчаточка, роблю якраз майстрам каву. І знаєте що, буду вам жалітися, дівчата, я не знаю, вже жалію, що я ту посудомийку купила, чесне слово. Бо от обідочки були зсередині на горнятках від кави, воно не відмило, не відмило посудомийку. Я перед тим, як кидати посудомийку в горнятка, я їх сполоснула з кави і все. Сьогодні витягую, перемивала горнята, бо не відмило ободків. Що то за фігня з тою посудомийкою, люди добрі? Та посудомийка взагалі якась до срак, якщо чесно. Вона мені вже починає мене дратувати. Що робити? Скажіть мені, що робити, як воно нормально не миє? Бо я господиня, все себе знає, на це мене ніби коло сердечно кохає. А я тут працюю, нікого не чую, а я своїм язиком до роботи, хлопці, дівчаточко! Як би то дивно не було, але я тільки в обід застеляю наше ліжко. Ну, я зайнята, я дуже зайнята, чесно, я маю дуже-дуже багато роботи. Ну, то таке, я хочу сказати, що нам вже зробили дах на терасу. Вийшло дуже круто, насправді, якби так була перекрита вся хата, виглядало би шикарно, але нічого, все з часом. Дуже гарно вийшло. Дуже гарно вийшло, я вам трошки пізніше покажу. Майстри вже доробляють, будуть їхати додому, і тоді я вам покажу. Зараз я вам покажу наш другий поверх, точніше сходи на другий поверх, і вони є заставлені всякими різними продуктами. І вже давно тут потрібно зробити порядок. І знаєте, зараз так просто одним змахом чарівної моєї руки, і буде все готово. Раз, два, три. О, то я розумію по-господарськи. Тут поклала собі помідорчики, баклажанчики, цибулька, чесничок, бульбочка, морквочка, елегантська. Була я собі вдома і тут згадала, що треба поїхати на пошту і забрати посилочки, і відправити. Після пошти йду ще по продуктових магазинах. Купила хліб і томатну пасту. Ну і звичайно ж, як я можу обминути м'ясний. Зайшла ще туди, потім після цього зайшла ще в інший продуктовий, купила я кавунчик. До речі, у нас кавунчики по 22 гривні. Іду я кавунчиків дуже сильно не теліпаю, щоб не впав і не тріс. Їду додому. Приходжу додому, застаю тут таку картину. За маму, за тата. Так? Ідеальний чоловік, просто ідеальний. За маму, ідеальна за дитина. Молодець, смачно. Так? А що ви ім'я сьогодні йому? Вітачок, чорнослив. Чорнослив, смачно, зайка. Я поставила вправо, то знаєте що? Ви зараз як побачите, то будете в шоці. Татки. Поставила я прати шльопанці. Що, файно, всі чисті. Мені правда, все правда, ще поставила прати свої посудніжки. Люкс, закинула я скільки, 6 пар взуття і все. І чистий спок, і зараз поставлю висохнуті елегантські. Коротше, лайфхак. Коли немає часу, називається. Дівчатка, господиньки, представляю вам свій борщик. Він такий смачненький, це просто капець. Я ж трошки поставила, щоб він настоявся. Варила я, як не завжди. Не за звичайним рецептом, а за рецептом, який придумала сама. Дуже смачно. Ням-ням-ням-ням-ням. Я, звичайно ж, знімала рецепт. І зараз я вам закину його в наступній сторіс. Борщ готується півгодини, уявляєте? Сьогодні готую борщ, рецепт, який придумала сама. Кусочки м'яса порізала, обсмажила у олії до золотистої скориночки, натерла один бурячок, додала. Коли бурячок трошки підсмажився, додаємо моркву. Плюс одна цибулька знову смажимо, помішуючи. Тоді додаємо капусточку. Ще трошки обсмажили з капустою і тоді вже вливаємо воду. І тоді додаємо картопельку. Також не забуваємо про сіль, перець та улюблені спеції. І плюс томатна паста. І додаємо зелень.
Пройдемося по хаті, покажу вам нашу обстановочку. Тут на кухні якраз знімався рецепт, і я загрузила посудомийну машину. Зараз всю решту буду доприбирати. Покажу, що робить Сергій. Він хоче поміняти фільтра, щоб вода була чистіша. Ви якраз, власне, цим і займаєтеся. Зараз вам ще покажу, що робить Тадіусик. Він, до речі, спав, а зараз стягнув іграшку. Мама ж тобі причепила на люлечку. Ти вже стягнув іграшку? Та, ти вреднюта, моя малесенька. Ти, як завжди, усміхаюся до підписників, та? Ось така в нас обстановочка в хаті. Люди, дивіться, Сергій поміняв фільтр. І в нас тепер з крану йде молоко. Я в чому-то прикол. Люди, хто-то знає, що це за прикол після того, як поміняв фільтр? Я, що це, Сергій, а чого воно так? Та молоко, то в магазин не треба ходити. То так постійно, як ти міняєш фільтр? Так. Кожен раз. Я в жоці, чесно. Лисички гарно помили і варимо 10 хвилин з моменту закипання. Зливаємо воду і додаємо олію. Висипаємо нарізану цибульку. Додаємо сіль, перець, спеції до смаку. Гранульованого чесничку. 3 столових ложки вершкового сиру. 3 столових ложки сметани розвести у 4 столових ложках води. І готово. Можна додати ще кропику.